Повертаємося ми до нашої трансляції. Луганськ проти Черкас. Перша карта. Денюк. Наступна карта буде Дейінферно. Нагадаю, що стримить Санчовульф. А моїм гостем сьогодні є гравець з Дніпропетровська, Ампір, який, на жаль, не взяв участі у Лізі міст. Ну, тому в списку гравців його немає. Буквально зараз десь з хвилини на хвилину розпочнеться гра. Донастроюються гравці. А ми бачимо, що от пішли рестарти. Да, нарешті пішли рестарти, зараз ми будемо дивитися за ножовим раундом. Команда, яка його виграє, вибере сторону на карті, з якої буде починатися для неї гра. Ну, включаю камеру Аля і М. І що, закінчився ножовий раунд, бачимо, що команда міняється місцями. І зараз почнеться пістолетка. Ой-ой-ой, відкрився в мене плеєр. Я знову здесь. Плеер. Ну, давай, поки коментуй, що відбувається на пістолеті, я тут трошки пофіксю. Ну, і тут у нас відбувається дурдом. Виходить команда атаки з нуля на плейнтай. І відбувається розмін. Ріс вбиває Хофа, Патріот розмінює Різа, Дімейт вже обходить через радіус зі своїм тімейтом Камеді. І будуть вбивати плейнт, а Патріот грає через дев'ятку, видить ігрока. Ящиков возле желтого. И первый раунд за командой Черкасы. Ну, витаем Черкасы с першим взятым раундом, с першою взятою пістолеткою. Бачили ми в чаті, там переписувались по ходу адміни сервера, що Луганськ має тащити, ну, але, в принципі, поки що тащить Черкаса. Видим, команда атаки выходит лево-лево на железо, и Патриот откидывает ХЕ и будет принимать слива, ну, так, с диглом. Достаточно продуктивный ХЕ было, там в трех гравцов забрало так достаточно ХЕ, ну и КПшек. Вот тут зверьё, если я правильно читаю ник. У него 7 холсов на нуле, и сейчас оседать ХЕ на 0 может пройти хороший результат. Халдит атака, взяли диглы. Тут ждут поджима защиты. Его убивает Камеди на железе. И радио. И плент проходит лево-лево. Сейчас ходит крампам. Ой, Дима, мав би такий робити зажим. Зброя зараз, Дима. Ситуация 2 в 2. Риз зверьё против Хофа и Порт. Порт ВМ. Ну, дивись, вриваються зараз гравці просто на план Б. Досить непоганий в них раунд вийшов з діглами. Зараз буде ставитися бомба. Бомба є в різа, от різ вже її ставить. Ну і дивимося, мали би зараз хов буде, я думаю, вриватися через тунелі. Так він, мабуть, буде. Через канали. Да, от дивись, розбиває канали і залазить один Дело з них. Дело в тому, що ігроки атаки стали по обі сторони тунелі. Будет просто ждать выбивания. Есть один игрок защиты, Хофф выходит через вилку. Спортвэм минусует дверьё, Хофф. Ну без шансов, без шансов. Закрывает, дефьюз. Все. А, там по секундам не успевает. Есть дефьюз из спорта, я думаю, что он застигает. Нет. Да, встигает. Да, ой-ой-ой, персик. Беру Черкаси другий раунд, свій актив. Непогано зараз відіграли Луганськ раунд з діглами. Ну, в принципі, це ліга міст, і я так
замічаю з кожним матчем все більше і більше, що раунд з тіглами це на лізі міст, ну такий раунд, коли мусять його майже беруть або беруть раунд. Ну і в принципі рахунок, коли 15 раундів вже бере команда і починає програвати, не може брати 16-го, це на лізі міст на скалу. Нормально. У нас дефолт йде на карті. SLR играет улицу Снейк уже на пристройке. Пиши его. А Сила Перье играют через 0 деф позиций. Целится железо. Паны. Благодаря тому раунду команда атаки есть калаши. 2 АКМ. Ну, дивися, зараз така ситуація, коли будуть рватися на спорта, я думаю, не варто з нього переключати. Є тут два гравця, зараз тут з нього заходити. Ліва змінюють Патріота, ситуація 4 в 4. От зафлешили спорта і Снайк вривається, вбиває він спорта. Ну, така от ситуація, 3 в 4. Я думаю, ой-ой-ой, камеді. А зліву і ситуація 3 в 3. Зараз є шанс у атаки взяти раунд. СЛР. От підняв пушку і... Хоп, є на дев'ятій, є інфа, Снейк його добиває, і 2-1. Просто замечательно відіграє атака, цей раунд бігли вони тоді. Почти взяли, був зновлен плент, вибили много дропов, а цей раунд з двома калашами був ідеально розіграний. Бачимо, зараз пішла хаєшка на лев-лев, тут стоїть Патріот, до речі, він мав би дати інфу зараз своїм тімейтам, що... Йде на нього тут якийсь врив, ну але врив тут мінімальний, скажімо так, нашивають Патріота, вбили його. Вибирають на камеді. Патріот проходить лево-лево, і зараз Снейк, Ріс, ой-ой-ой. Зараз у защиті з економікою біда. Це зовсім не рух. Ну, Хоф мав би бити Сільву тільки так, але все-таки вбивають Хофа і це... 2-2. 2-2. Эко сейчас у защиты. Да, взяли хаешки, сейчас, скорее всего, будут закидывать радио. Будем смотреть. Нет, не радио. Будут закидывать улицу. Да, пошел слива, сейчас слива может напороться на хае, и это бьет у него дроп. Эко зашел в плейнта, сейчас будет выходить с пристройки и делать чудеса. Вот пристройка, ну давайте. Вбиває Хоп Снейка, Діма Дай зриває свого спорта. Снейк в цьому, бачимо в чаті, дуже радий. Ставить двір'йо. Пен. Інфрія стає за Патріот, он у нас пристройки, за Дьон, прошивають. 3-2. Команда. Ну, виривається вже Луганськ вперед, вже вони переганяють Черкаси на один раунд, ну і думаю, що зараз далі будуть набиратися раунди для команди. І 3-2 розходиться команда з защити, Хоп уходить в ангар і активно гра через вулицю зриває. Ну, от Хоп, дивись, не дав він вийти Сільві через скріп, підриває Сільву, Ріс вбиває Хофа. Тут є перестрілка, Діма вмирає на 9-й, Снейк його вбиває, ну і така от зараз ситуація. 4-3, дивися, 4-3, але Черкаси 3 сотих проти 3 рядових. Ну от і все, остається один ціль, СЛР. Зараз грає, так, пристройка виходить, Патріот і просто його... І це 3-3, крилатиї качельки. Хорошо розіграли, Форт відвлек, а Патріот просто добив 3-3, да. Динамічна, я чувствую, сьогодні буде гра. Есть ХАЕ, своих команд и базы защиты. Ну, Снейк зараз такий довольно близький до железа, тут йде вже перестрілка. Ну, до речі, Звірінь вже вбив Хофа. І взагалі, ну, Звірінь, взагалі замечательно грає, от він на 3, хорошо розігрує.
От Снейк зараз от пін прошивав і не знаю, що він так класно нашивав в камеді. У нього от в камеді зараз здається 16 хп. В принципі, вроді і можна тащити, але ж 16 хлопами не розрулиш. Ти Снейк прошиває позицію як лох. Спор дає мінус Сільва. Ну і 4 в 3. 3 СЛР. 3 в 3. Так, 3-3. Плента вже зайняли. Тут Патріот нашиває, пробує нашити з желіза. Плента, є інфа, що вже зайшли на плент. Тут спорт заходить через пристройку, дає мінус камеді. А, це камеді, ми вже озвучили цей прах. Ну, Снейк мінус спорт. 2 в 1. Знають, де є Снейк. Снейк отролить дев'ятку, до речі. Для ліву кішку, а Патріот на дев'ятці виход. Да, от Патріот просто виходить і вбиває Снейка. Все, четвертий раунд для Черкас. Или три уже отыграно 7 раундов первой половины. И видим Камеди, уже заготовленные флешки, ходит налево-лево. Временем атака выходит на рамп и отхвачивает... Ой, проскочила ХВТВшка, Патриот робит минус 4, минус 5, прекрасно замотив. Видно, что Патриот, все-таки Патриот своего места. 15 на 4. Вот как сказать, по пингам более благоприятные пинги этого команды Черкас Луганска. А Луганск, скорее всего, либо где живут недалеко, либо на лане. Динамика пинга у них одинаковая. Ну, Алдеса, в Диме пинг 59, это первый раз на Лизе Мист, когда я бачу такой величезный пинг. Ну, а тим часом відбувається врив на плента, в принципі, зайшли без проблем, розбомбили все, що тут стояло, і зараз ситуація 3 в 5. Оп грає через ангар, дав слона, нашиває плент. Така цікава пушка в хофа. Така ситуація, що і діляє. Там, де буде... О, хотел стрелять Камеди отход, но Рис вышел и просто его застрелил. Хоф ставить хедшот Сильви. Тут, смотри, Звереза приходит к Хофу и сейчас Хоф будет решать. Не, все-таки... А, не, выбив Зверё Хофа. Не повезло немного. 4-5. І атака грає 5 вулиця. Сейчас... Ну, давайте. Всі йдуть на спорт, а дивимося, як зараз відіграє спорт. Мабуть, він відкидати вже давно флешку. Спорт грає закрито. Давайте прийти, Зверіння вбиває Хофа. Ой, дивися, спорт зараз спину, дивись, вбиває одного, другого, третього, вбиває спорт, прекрасно, не проконтролили позиції, ну бачили, що там є спорт. Дивіться, він до сих пір живий. Ні, все-таки нарешті збрили спорта, ну але в спину мінус 3 таких замутив, що просто ой-ой-ой. Ну і от один патріот в два, от один в один, все, патріот проти сіла. 84 проти 65, фейкує патріот. Берет хей, готов на 9. Ну а бачим, бомба йде вниз. Є інфа, що бомба внизу. Ну а Сільва тим часом буде пробувати. Прилазити наверх, от де зараз перестрілка. Ну, Сільва тащить цей раунд. Прекрасно відіграли. Ну, 5-5. Знову нічия. Такий інтересний сьогодні вечір, багато динаміки. Ну так, да, вечір дуже цікавий, тут взагалі нема такого, що гра в одні ворота. От команди, от кожен раунд бореться, не знаю, ну просто до останнього. Це ніби як Intel Extreme Masters фінал чемпіонату світу, і от, і от, от вона така от сама гра. На лізі міст. Далі проти SK Gaming. Ну і от, опять рака грає 5 вулиця, а от защита...
защита. А защита грая 5. Села в доме. 5 железа. Ну що, я думаю, зараз буде хтось прориватися все-таки на дев'ятку. От команда з Черкас пыталась читать атаку, но не получилось. Они вот уже поняли, что это играла Сюльта, что будет, скорее всего, выходить на нижний. Сейчас, я думаю, будет поджим по линии. Вот спорт опускается вниз. Сейчас будет инфаркт. Вилка, лево-лево. Спорт робить прекрасний мінус, буває він звір'ю, вибиває з звір'я калаша, ну мабуть вже піднімати зараз, зрачу, девайс, ні, все-таки Сільва буває спорта. Ну, Діма, дай, Патріот, Снейк, тут зараз йдуть такі розміни, ситуація 2 в 2. Ну, 2 в 1, Сільва прекрасно нашив. Камеді забирає дроп 1 в 1 і є інфа по Камеді. Ну і нема плента в Сільві, от саме головний фейл, і походу про нього Камеді не знає. Є плент, є вже плент. Не показує на хелта. Прекрасно, зараз Камеді відіграє. Шостий раунд. Черкаси впереді. Ну, в принципі, така стабільна гра, ожидаємо на нюки за атаку. Меньше всегда дают, чем за защиту при дефолте. Ну, атака уже, бачите, не така агресивна. Зараз вони стараються грати якось більш акуратно, для того, щоб не віддавати раундів. Сільва перестрілювався з Патріотом. Мінус 44 хп, а Патріот... Вот у нас сотий. Камеді прийшов в ну, будучи... Сейчас будуть стрілюватися радіо. Тим временем команда атаки готують виход на апленд. Стоят в районе желтого. Контролят точно. Все, пошел выход. Вот пошел выход. Ай. Проскочила ХЛТВшка знову. 7-5 рахунок, тащать же Черкаси. Ну така от досить цікава гра. Вот мы видим, что у Черкас хорошо отличается Патриот и Спорт ВМ. У них такая хорошая статистика, 19 на 7 и 15 на 7, все остальные игроки просто играют, ну, в минус. Снейк вривається через пристройку, дає він мінус Хофа, звір'я вбиває Діму. І от 5 в 3 зараз остаються Черкаси проти Луганську. Ну і бомба вже поставлена. Ну, не знаю, зараз два гравця остається, ну, от моя їм порада, я думаю, засейвити два кольта і не лізти нікуди. В следующем раунді вже що пробувати брати, тому що 2 в 5 – це нереально. Там, в принципі, і Камеді не треба було лізти, я думаю, що якби вони засейвили три кольта, то це було б великий плюс. Але дивись, зараз які йдуть ситуації, от 1 в 2 зараз остається Патріоти, якби він знав, що в його опоненті 18 і 27 хп, то він би тут не мансувався, я думаю, на вулиці, а вривався би і щось пробував би мутити. Ну, дивись, вибиває він ще з СЛР, пушку і остається один снейк, 27 хп. 4-4, ну, хорошо сыграли, вибили 4 дропа, замечательна ситуація. 7-6 рахунок, знову Луганськ починає доганяти Черкаси. Перша половина. Йоханий баба, я так вдарився коліном. Знову атака йде на вулицю, дивися, що відбувається, і біжать всі на спорта. Всі спортики бігуть крос, марафонський біг. Скидують, ну у них неплохо получались раунди через вулицю, тут хо спорт. Спорт зараз вийде через пристройку і должен давати мінус. Дима іграв на дев'ятці, звір'ю обіл Діму. Защита уже там некоторые. Ну защита дальше буде пробувати заходити через. Знімати внутрішні частини рампа. Камеді стоїть возле красного, сейчас Іс убивает Камеді, увидел он его. Зараз спалился. 3 в 5, дивися, знову більшості Луганськ зараз. Thank you.
Все, я інпал, що буде вихід вниз, я думаю. Відкрили там ворота. Ну, зразу так всі дернулись. Фронтом зараз, скоріше всього, буде підниматися дев'яткою і виходити наверх. Ну тут є хоф. Да, є хоф, ну але все, нема хофа. Нету хофа, дабл хоф. Нету хофа скинули і Last Grow Sport VM остався вже на нижній частині. Не піде він, я думаю, тут таки буде сидіти, буде чекати, коли його будуть піджимати через канали, ну, от вже лізуть його вбивати. Yes. От спорт робить мінус один, знав би він, що там ще один дядько є. Да, ну, бачив, не бачив. Не бачив. Snake. Ну і Снайк його зараз, я думаю, спину дав, от Снайк вбиває спорта. І 7-7. Це 7-7. Ива, так що залізна текстура, якщо не ошибаюсь, вона запрещена. Це вже після того, як убили просто. Сильва, блин, назвал Сильва, прошу прощения. И счет 7-7, last round первой половины на карте Денюк. Ну йде такий фастовий якийсь, агресивний вихід, дивись, Патріот вже вбиває Снайка. Пробував Снайк прорватися через ліво-ліво. І сам причому. Патріот буде потихоньку, о, Патріот шьет жовтий. Тима дає мінус 2. Ну це, я думаю, можна вже сміло додати зараз раунд фактів Черкас, так як остається один гравець проти чотирьох. Пользу Черкас і будемо стріти вже вторую половину. Така якась дуже інтересна зараз була практика. Один чувак побіг на желізо і там, в принципі, його збрили, команда залишилася в меншості, потім почали виходити на плент А і ну якось так не зовсім активно вони вийшли. От з один звір'йо, 3 хп його от ледь-ледь вбивають зараз. Восьмий раунд для Черкас і міняємо місцями команди на хелсбарах. Ну, тепер я думаю, що Луганськ має тащити зараз. Ну, в принципі, можуть Луганськ зараз вирвати піду. Там ще не бумарчик. От вривається зараз на нуль, дивися, збирають вже двох гравців, вбивають Діму, вбивають Патріота. Ну просто піджали зі всіх сторін, от такого агресивної пістолетки явно не чекали. Черкаси. А ні, це ж ще вроді не пістолетка, рестартів не було. А, натурі. Я говорю за пістолетку, тут тіпи за ВП бігають, я за пістолетку говорю. Так, бо я увидел розкид, ні, ще не пістолетка, у нас фармарчик, гол. А там, наверное, куда-то отошел. Нету пока мест старта игры. Ох, Кама неплохо повесил на улице такой ваншот с Дигла. Ну, чекаем, когда появится адміністратор, от появився адміністратор, дав рестарт, ну точніше суддя, адміністратор сервера, суддя турніру, дає він рестарт, зараз ми будемо дивитися за пістолеткою, за тим, як вона буде розвиватися, ну я думаю, варто подивитися за атакою, як вона буде представляти ситуацію по раунді. Ну, Камеді йде на вулицю. Вот мы видим, 4-1, да, 1 улица, 4 игра через 0, и тут сейчас Патриот будет, скорее всего, ходить через скрип. Или нет, ждут отжима. Сильва играет улица. Ну, Камеди, 200, уже 40 хп остается, Сильва просто сотый. Не попал по нему ни разу Камеди. Ну, и сразу даже хаешка летит под него. Да, ну, відійшов Камеди, до речи, відійшов. Уже он на... Ну, дивись, зі всіх сторін, от зараз врив йде на ліво-ліво. Атака. Снайк, от відкрив. Що зараз вийде, там взагалі не розберігав защиту, зараз є шанс взяти. Ну що не розберігав, Снайк відкинув і, коротше, відійшов. Хороше рішення. Ну тільки то, що він не знає, зараз з якої сторони чекати опонента. Ну а пацани, дивися, вони пішли фастом і зараз вертаються. Ильва все-таки добивает Камеди, тут на него идет Агар.
Вот Сильва вбиваешь, а одно вот в минус 2, прекрасно. Ох, как замечательно. Не знаю, для чего Дима пошел на него. Дима пошел на него с пунктом, сливаться. Ну вот вам и раунд. За Луганском 8-8. Луганск. Опять Камед идет на улицу, Сильва его сшивает. И Спортик сейчас будет с желтого погибает. Слив раунд. Ну, якийсь такий дуже довгий слівраунд, насправді, наворочений. Я думаю, що просто треба було вибігти і вмерти. Ну, для чого мутити якийсь прикол, якщо все одно не затащить? Ні, ну, може, теж далі там вибіть дроп один, второй, економіку поламати. 9-й раунд окотив Луганську, і вже Луганськ тримає Черкаси. Я думаю, що закінчиться ця карта в сторону Луганську. Зараз я подивлюся, як думають... На сайті ВСКГ? Думаю, звісно, так. Да. Де ти читаєш коментарі в чаті проігрувателя? Ні, є на ВСКГ. Ну, на кожен матч, на кожен день там складається окрема новина з коментарами до матчу від гравців. Ну, дуже багато інформації по матчу, багато інформації по гравців. Ну, і бачу, що прогноз редакції Луганськ 2-0 Черкаси. А, все, вижу, це немного. Помакал, ну да, 2-0 на Луганськ ставят. Ну а тим часом Луганськ бере ще один раунд, і вже в них в активі 10 раундів проти 8 раундів Черкас. Ну, непогано, скажу чесно тобі, непогано. Луганськ відіграв в ротації, тому думаю, в защиті їм буде грати набагато легше, ніж Черкасом. 10-8, там зараз економіка, зараз глянемо, що в атакі зараз, якщо вони програють, то це вже буде немного переломний момент, там защита може почати просто тащити, Луганськ почне. И вот Сильва сейчас преследуется с Хофом, там Шухан идет. Сильва сейчас его добьет, у него там 60 хелсов. Там минус 2 дает Сильва на улице, тут просто на нуле сейчас играет Порт. Патриот Димейд отходит тоже ближе к респу. И это просто перестроилось, откидывает, сейчас будет дефить. Ну, а дивись, атака вона якось зажалася, так на нулі сидить, чекає якихось підіймів. Ну зараз, якщо полетять хаєшки, то думаю, що полетять в різні сторони і стволи стіпів. Саша, діло в тому, що ти ж бачиш, 2 в 5 без єдиної потери, поки ми всі грає команда з Луганська. Ну, але ну, для чого атакувати, якщо 2 в 5? Ти подивися на хп, Патріот 17 хп, я думаю, краще б засейвили і щось би мутили далі краще. Ну, Діма дай, 7 хп і от... Ну, робить, да, от вибиває зараз два девайси, але вмирає він сам. І це 11 раунда за Луганськом, загальний рахунок 11-8, і зараз будемо... Ні, не буде, сліва, бачу, що скупляється. Гравці. І атака 1. Два бачимо, де вулиця. Вулиця, три ігрока йдуть, ноль дом. Ну і Снайк піджимає, до речі. Є там калаші. Бачив Снайк тіпів. Навіть пробував їх прошивати, відкидає під них хаєшку, підриває Діму. Так, до речі, непогано підриває. Тут Сільва з хопом перестрілювався, дав флеш. Питається відходити. Чекает позиции. Ангар красный. Временем на карте такое полумолчание. Затишье перед бурю, я думаю, зараз буде. Ну, вже є затишье, чекаємо тільки на бурю. 5 в 5 рядові, дуже сильно рядові Черкаси, 1 сотий тільки Камеді. Ну і один тільки рядовий звір'йо. Є 88 хп в Сільві. Дивися, вроді зайняли железо і зараз відходять. Підходити під дев'ятку, йдуть на Різа. Дивимося, як Різ буде відігравати свою точку. Побачив війно, робить Різ. Мінус, бачить другу, типа. Буде екшен. Мінус Різ, 2. Ну, мали би виходити... Ні, вулиця криється Сільвою, ну і все, в принципі, я думаю, що це... Вони зробили фейл. Защита просто прочитала это движение, не начали монтироваться, там стягиваться. Снег выходит и в спину добивает. Вона стиран за Луганском.
Ну, не знаю, без шансів якась така ситуація. 5 раундів підряд беруть Черкаси, просто без проблем. Тобто Луганськ бере 5 раундів підряд, без проблем вони набирають свої очки. Тут ми бачимо Діґл взяв хоп. Так, Діґли за атаку. Ну, не знаю, мені кажеться, чуть неправильне рішення, вони вже віддали. 5 раундів, так, Діґли, опять економіка ж. І вічно є один ігрок за красним, Сільва. Ну, але дивіться, цікава ситуація. При тому, що в Хофа 59 пінг, от він, іменно тільки він, зробив 3 фраги за 5 раундів. Більше ніхто нічого абсолютно не вбивав нікого, всі тільки помирали. Ні, це... Ну, може, пінг грає як краще у ігроків Луганська, він може чуть-чуть підвисати, підпригувати, і терп під другою. Там, по себе, я знаю, там вдома можна тащити, а приїхати на лан і просто тупити за реакцію. Ну, ні, що дивися, Тернопіль завжди грає свої матчі з клубу в крапці, ну, да. Завжди в них, ну, я не знаю, не чую я ні разу від них якихось там критичних зауважень, взагалі зауважень від них не чув, в сторону комп'ютерів, все прекрасно, тому не знаю. Я думаю, що в клубі набагато краще грати матчі отакі, ніж вдома, тому що вдома там ти сидиш, біля тебе кружка з кавою, там тарілка з хавчиком, і ти там, ну ладно, зілюсь один раунд, похаваю, посиджу, як пацани грають. Ну коли ти в клубі, то... Тому що, от, коли ти граєш вдома, якщо у тебе великий пінг, ну, як мені кажеться, ефективність різна. Ну, у кожного своє мнення, рішення по-своєму прав. О, спорт вбиває звір'йо. Вбиває сервера? Розбирає. СЛРа? Чуть розслабились ігроки Луганська. Ну, але не знаю, все рівно, мені кажеться, якщо ти граєш в клубі, в тебе піднімається мораль просто, я не знаю, овер 150%. Ну, в клубі вже більше треба грати на реакцію. Тому що там менше пінг, більше лановські, інтер. Друга конфігурація. Да при чому тут конфігурація? Якщо компи витаскують на 100% Counter-Strike, ти ж настроїш собі так, як ти вдома маєш. Просто закладаєш свій конфіг, піднастроїш і все. Не знаю, я на лані чуть по-другому настроїв комп'ютер. Ну ладно, це не важливо, давай вже будемо коментувати. Але Симо, я за те, що на лані краще грати, ніж в інтернеті. Не знаю, я завжди на лані так жорстко купив. На мене там команда агрилась, що ти робиш. Сильва мінусує Камеді. Так, Сильва мінусує Камеді. І виходить, плент на точку А встановлюється. Майже поставили бомбу, не дали бомби поставити, все-таки остається Діма і Хов проти 4 чувачків. Аджа пише. Ну, 2 в 2. Діма, дивися, робить же мінус 2, просто взагалі. Один СЛР остається, от було їх 4 чи 5, і остається зараз тільки один СЛР, який врадлі затащить, не затащив. 9-14 счет, а ні, точніше 10-13. 10-13 і рахунок є, ну, така от ситуація зараз. Починає просинатися Черкаси і починає розслаблятися Луганськ, я думаю. Ну, дивимося за тим, як будуть відбуватися далі раунди. В чию сторону вони будуть закінчуватися. І атака йде 3-2-2, ігрока йдуть на 0-3. Патріот Камеді Хоф грає через вулицю. Тут зараз Сільва буде їх пропускати. І, скоріше, що Ріс вийшов при стройці, дав мінус Хоф. І атака немного почала зариватися. Атака, наоборот, зараз затормозила, дивися, от нашивають зараз точки, ну, от, наприклад, Камеді, от зараз він стоїть, нашиває, ну, а далі куди йде, інфи ж нема, взагалі ніякої. От у Камеді неперспективна була точка, тому що, якщо тебе там прижмуть, то все. Ну, да, хаєшка і все, і попа. От дві хаєшки з тої сторони під стінку, і все, і було б мінус Камеді. Тиммейт. Ой-ой-ой, Камеді мінусують Снейка і Плент. Плент не виходить ліво-ліво. А тут, смотри, Сільва знизу зараз буде з такої позиції, якщо буде виходити ставити через люк, він просто відкриє двері і заплює одного ігрока точно. Саме головне, щоб він не рванув нікуди, просто хай сидить чекає. Так, треба чекати, це дуже хороша позиція, сам через нього пару раз
красиво. Ну, минус Сильва. Там иди прочекал. Вот, ХЛТВ, понятно, установлен 1-1. Рис. Ну и Рис минує плент. Розмінував бомбу, о боже, це просто жесть. 14 раунд для Луганська, ну я не знаю, як так можна було протупити і дати розмінувати бомбу. 10-14. Просто прекрасно зараз відіграв гравець Луганська. От там взяв може. Нагло так на морозі, забіг на бомбу, сів і сидить, мінує, нічого не хвилює. Ніндзя дефюз. Ніндзя дефюза. И вот мы видим Камеди Хофф, кстати, тут улицу, там есть Сильва, сейчас будет перестрелка, Камеди будет пробовать минусовать. Ангар дает ХЕ и отходит. Ну, дивися, просто піджав Патріот і, ой, точніше, звір'ё піджав, а Патріот його законтролив. Так, причому конкретно законтролив, пише Діма Лол, і звір'ё теж улибається. Ну, явно не чекали його там. От Сільва піджимає вулицю, там є Хофф і Камеді. Зараз ситуація 2 в 1 і... Сільва не піджимає вулицю, Сільва взагалі в коридорах. Ох, то... Простіть, у мене... ...фейл на карті. От він у мене йшов по вулиці. Скакнула камера. Ну і що, і 4 в 3 зараз ситуація, ну всі соті гравці, абсолютно всі, хто живий, ну майже всі соті, скажімо так, ну 78 і 78 хп. Ну красного нету нікого. От Патріот вже збиває снайка, от вам ситуація, 3 в 3 і от сотий Патріот. Так ні, Патріот красний. І 3 в 3, планет руки, виходить на дев'ятку і Ріс опять грає, замечательно, з дев'ятки Сільва. Уже вышел на нижний рамп и будет через вилку бежать в халпу. Ну, проскакує ХЛТВшка знову і береться раунд Луганському, 15-й раунд вони вже, до речі, взяли, остається не взяти 10, один, тільки 15. Раунд. Але це Ліга міст і от така ситуація, коли рахунок 15-10, зараз може перерости в те, що рахунок, ну не знаю, будуть набирати черкаси, мені так... Допи, що може начати кажеться? Допи. Так, да, можуть початися навіть допи. Ну скільки разів я вже коментував, і такого, ну дуже багато разів я бачив, коли отакий рахунок там, наприклад, 15-10, ну і не може команда взяти останній раунд. Подивимося, чи не будуть продовжувати таку традицію Луганськ, чи все-таки вони відіграють цей раунд зараз плюсом для себе. Ну бачимо, що от перший вмирає вже Сільва, хоп, його вбиває, і от вже в меншості Луганськ. Ой, 5-2-2-1. Ситуація, і Хофф вже грає через вулицю, зараз там... Камеди должен будет в ангаре Хофф. Хофф смотрит пристройку Камеди, Снэйк сейчас их пропускает и зажим. Да, Дима вылетает. Рис, размен, ситуация 3 в 2 в большинстве Луганск. В меньшинстве Луганск. Ну и бомба уже поставилась. Снэйк бывает двох. Вот зараз Снэйк один против Патриота, 62 хп Патриота. Ну Снэйк будет разводить, нет? Ой, точнее Патриот против СЛРа. Ну знає СЛР, де його противник. Ох. Да, от, вбиває він. 16-й раунд для команди. Вітаємо команду з перемогою. Зараз наступна карта в нас буде The Inferno. Будемо ми її дивитися обов'язково. Роблю стоп... Ні, точно, давайте я зроблю стоп-старт трансляцію вже на наступній карті. І будемо спостерігати за тим, як буде проходити цей матч. Давайте нагадаю ще раз The Inferno. Вибирали гравці Луганську, Нюк це вибір Черкас, програли Черкаси свою карту. Ну будемо дивитися зараз, як вони будуть грати на карті опонента, що вони зможуть показати і яким результатом закінчиться ця карта. Поки вам ставлю музику, через 5 хвилин я повертаюся і буду тут сидіти разом з вами та Ампером коментувати гру, ну і разом з вами, в принципі, її дивитися. Нікуди не йдіть. Будет весело. Дуже. Make it.
Саня, наверное, еще не вернулся, как я понял, уже идет игра. Так, вертаюся я в ефір. Зараз будемо робити стоп-старт трансляції і буквально за 2 секунди перепідключатися на наш плеєр і будемо дивитися гру Луганськ проти Черкас на карті День.